Івано-Франківські чиновники вийшли на передвеликодні прибирання міста. Звільнили від сміття вулиці, парки, береги річок, посадили близько 400 дерев різних порід. Загальна площа, яку очистили активісти, сягає 30 тисяч квадратних метрів, кажуть організатори. По вулиці Романа Гурика генеральним прибиранням міста займалися працівники виконавчого комітету. Вірю в те, що франківці покажуть, що ми є газди в своєму місті. І ми допомагаємо реманентом, допомагаємо деревами, допомагаємо відповідно фарбою, ну, всім тим необхідним, що потрібно. Щодо очищення території міста від побутового непотребу, мерія анонсує, цього року в планах побудувати сортувальну лінію на Рибненському полігоні. Проект вже готовий, чекають на фінансування. Вже є проект, ми вже подали на фінансування, думаю, що буде сортувальна лінія, частина буде відсортовуватись, частина буде спалюватись на цементно-шиферному комбінаті. Комунальники забезпечили толоку технічними засобами та допомагали прибирати. На запитання, як же уникнути постійного забруднення міської території, в один голос заявляють – не смітити. Я не знаю, в який спосіб людина має в собі щось таке людське виробити і розуміння, що вона є відповідальна. І справді прибирати без кінця неможливо. Потрібно не смітити, а в який спосіб в сім'ї виховувати, я не знаю, власним прикладом. Кажуть, штрафами. На толоці було чимало добровільних прибиральників. Кажуть, аби жити у чистому місті, треба вийти на вулицю і поприбирати. Роман Труба – громадський активіст. В житті хлопця була не одна така екологічна акція. Проте він не лінується витратити частину вільного часу, аби зробити своє місто охайнішим. Свій час робили навіть зараз, день Let's Do It Ukraine зараз проводиться по всій Україні, тобто це коли в один час, в один день люди виходять з міста і прибирають певні точки найбільш забруднені. Тобто я вважаю, що потрібно прибирати до того часу, поки ми не виховуємо, напевно, культуру людей, тобто прибирати і не смітити. Тобто важливо, чисто не там, де прибирати, там, де не смітять. Тому, напевно, потрібно виходити і прибирати, і не пошкодувати там годину свого часу, годину-дві, і вийти і прибрати вулиці. По всій території міста команди держслужбовців та волонтерів прибирали свої локації, готуючись до світлого Воскресіння Христового. Ярина Семчишин, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.